Клінічна лікарня номер 5 бере свій початок з 1954 року. За 67 років роботи лікарня стала лікувально-профілактичним закладом, який надає планову та ургентну медичну допомогу населенню міста Суми, району та області. Спеціалісти проводять діагностику захворювань, лікування і реабілітацію пацієнтів. В структуру лікарні входять поліклініка, 14 відділень стаціонару на 330 ліжок. Понад два десятиліття один з найпотужніших на Сумщині медичних закладів очолює В'ячеслав Петренко. Директор лікарні говорить, пандемія стала справжнім випробуванням для всіх, а надто для медиків, які рятують людські життя. Клінічна лікарня номер 5 була першою серед міських закладів, куди стали госпіталізувати хворих із підозрою на коронавірусну інфекцію та з підтвердженим діагнозом у Сумах. У 21-му році лікарня пережила дві хвилі захворюваності на ковідною хворобою, коронавірусною. Це у нас був початок січень, і до травня місяця, і потім він почався із вересня і до грудня, ну і, скажімо, уже січні це зменшилося, але сьогодні також є десь 40 хворих. За цей період, за прошлий рік, ми пролікували, якщо сказати, 3811 чоловік, проти того, що в 2020 році ми пролікували 1250 чоловік. Це суттєве збільшення. Серед цих хворих, безумовно, були втрати, було багато чого незрозуміло, відпрацьовували тактику, методики, протоколи, підходи. Так, і вже в 21-му році, другій половині, смерті стрільського знизилась, дякуючи професіоналізму, відданості, мужності сьогодні і лікарів, і медичних працівників, і лікарів реанімаційного відділення, які робили чудеса, витягували. Неможливо, казалось би, але чудом ці хворі залишалися живими, за що вони додякували відповідної спеціалістів. Ковід змінив життя та ставлення до професії лікарів. Анастасія з чоловіком разом прийшли на роботу до клінічної лікарні номер 5. Спочатку на інтернатуру. За час пандемії встигли попрацювати в різних ковідних відділеннях. Я сильно і не переживала, мене більше хвилювало той багаж знань, який я повинна була отримати, тому що спочатку вся інформація була виключно на англійській мові. Тобто намагалася читати всю цю інформацію, перейняти лікарів, ті, які були там в Ухані, з чим вони лікували, в Америці, чим лікували, в Європі. Тобто спочатку мені було тяжко, тому що всі ці носії потрібно було читати на англійській мові. Потім, дякуючи нашому МОЗу, нарешті з'явилися ці всі протоколи, але ці всі протоколи були, знову ж таки, це були експерименти на багажі знань лікарів, на їхньому досвіді. Також мені допомагало те, що пневмонія, вона і в Африці пневмонія. Тобто ми лікували пневмонію, але вона, ну, звичайно, вона відносно специфічна, але протокол по пневмоніях є. Тобто також є хоч який-небудь алгоритм в лікуванні хворих. І також потрібно було заспокоювати хворих, тому що хворі сприймали цю інфекцію як приговор, тому що невідома інфекція, невідоме лікування, немає етіологічного лікування, пацієнти були в істериці. І цю істерику потрібно було погасити, дати людині зрозуміти, що це не кінець. Тому що люди сприймали, що я захворів ковідом, все, я помру. В цьому був страх, тому що, знову ж таки, активується симпатоадреналова система, і пацієнт знервований. Тобто мені потрібно його було заспокоїти, щоб спокоїти його серце, щоб дати йому адекватно лікуватись. Інколи мене обходи були і по 5 годин, насправді, тому що біля кожного пацієнта сонечко, зайнька, зіренька. Ти отак от до нього, я інколи, як і з малою дитиною, от, там розмовляєш із хворим, розмовляєш з пацієнтом, і, ну, насправді розмова з пацієнтом, вона дуже має велику силу. Тому що саме головне, що пацієнт тобі повірив. Якщо тобі пацієнт не вірить, ти можеш і хоч ковер-самоліт зробити, хоч і там в космосі полетіти, пацієнт тобі не повірить, ефекту не буде. За 2021 рік в закладі покращилася матеріально-технічна база інфекційних відділень. Були закуплені електрокардіографи, монітори пацієнта, спірометри, неінвазивна система вентиляції, дефібрилятор.
монітори спостереження, ти можеш сидіти в ординаторській, наприклад, займатися тією ж самою документацією. Тебе в реальному часі мотивується температура, тиск, яка сатурація, кардіограма. Ти можеш все це дивитися, просто знаходячись, виконуючи, наприклад, не 24 години сидіти біля хворого, виконуючи свої професійні надалі обов'язки, документацію і так далі. Наприклад, навіть спілкування з хворого, в тебе спрацьовує тривога, і ти знову біжиш до хворого. Тобто це просто колосально. Як для мене, це дуже важливо. Ті ж самі високопотокова оксигенація, як впрацьовується золотий стандарт оксигенотерапії. Стільки в нас тут в кожному відділенні була високопоточка, реанімація, стільки було сіпабів. Тобто це деякі лікарні, я говорю, що це просто, як для мене, це, і я навіть цьому не сумніваюся, що це лікарня опорна по ковіду, тому що з такою апаратурою, з таким, навіть тим самим індивідуальним засобом захисту, коли, наприклад, було, що в аптеках не знайдеш ні респіратори, ні маски, ми були всім забезпечені. Тобто я настільки себе відчувала тут захищена, що про мене, як про лікаря, тут піклуються, дають всі умови, тільки працюй, виконуй свою добросовісну роботу і, знаєте, повісти такий колектив і таку команду, я просто насправді не мала права. На сьогодні це сучасний інфекційний госпіталь з 5 інфекційними відділеннями, де розгорнуто близько 300 ліжкомісць для лікування хворих. Коли це все тільки починалося, ми починали з одного відділення, набирали штат лікарів, медичних сестер. Спочатку всі з такою запаскою, а як же ж це для нас вперше, ми не інфекційна лікарня, ми взагалі багатопрофільна лікарня, а це нове, да. Але колектив, перше це у нас були відділення на 6-му поверсі, там почали ми з анестезіологів, тому що вони краще знають, більш, скажімо, всі напрямки лікування. Але колектив і нас підтримав, і ми його підтримали. Тобто разом ми сила. Коли сім'ями швидка допомога привозила цілими сім'ями і дружину, або чоловік з дружиною, або є батьків, і ще й діти, діти, вже дорослі діти. І ми хотіли їм забезпечити, щоб вони разом були. Ми якось палати перепрофілювали так, щоб вони сім'єю були, щоб їм легше було це пережити цю хворобу. Медичні працівники навіть спочатку окремо, якщо була можливість, щоб до сім'ї це прийшло якомога позже, ця хвороба, тому що все одно майже 80% медичних працівників перехворіли. У нас втрат не було, ми всі живі-здорові, тому бажаємо всім жителям не хворіти і робити профілактику. Обладнання дозволило оптимізувати процес лікування хворих з дихальною недостатністю. Важливий крок, який дає підстави для подальшого суттєвого збільшення потужностей киснево-розподільчого пункту – будівництво повноцінної кисневої станції. Директор підприємства В'ячеслав Петренко відзначає, що 100% забезпечення закладу медичним киснем є важливим аргументом в умовах пандемії. Протікання хвороб було тяжким. 78% хворих потребували кисневої підтримки. Значить, так, десь 8% направлялися в реанімаційне відділення. Значить, це високий відсоток, скажімо, із пролікованих, це 280 чоловік, які перебували в відділенні реанімаційному відділенні. Безумовно, на це було направлено і зусилля і лікарів лікарні, і дякуючи сьогодні міській владі, міському голові, ми отримали і бізнесу міста, треба сказати спасибі. Вони перші відкликнулись і перші нам зробили киснепроводи, протягнули по відділенням. Це безумовно був бізнес, це була технологія. Це був хімпром, який першими стали нам на допомогу. Основне, кошти виділялися міським головою,
депутатами. Значить, і якщо сказати, що на покращення матеріально-технічної бази 20-й рік це було 25 мільйонів, то в 21-му році це було 32 мільйони. Плюс 13 мільйонів ми направили коштів, значить, на укріплення бази придбання. Це із кошти НСЗУ, які ми заробили. Місцевий бюджет виділив 18 мільйонів, і це дало нам можливість оперативно, значить, так, забезпечити всі ліжка прямою подачею кисню. Значить, це серйозні роботи проводилися. Значить, так, і обладнання закупити, значить, і головне забезпечити ємкості для подачі кисню. Значить, у нас сьогодні є 4 тонни, ми маємо ємкості на 4 тонни зрідженого кисню і 80 балонів, це 4 рампи, які дають можливість, так сказати, нам подавати кисень. За прошлий рік ми використали 300 тонн, значить, кисню, це на 3 мільйони 600 тисяч. Плюс використали, значить, 2600 балонів, так сказати, да? 2600 балонів. Це ще на 600 тисяч. Ітого 4 мільйони і 300 тисяч – це пішло тільки на забезпечення киснем. Безумовно, хворі отримали безкоштовну медикаментозну терапію, це антибіотики, все те, що потребувало по протоколам. На це ми витратили 45 мільйонів. 45 мільйонів. Значить, це серйозні, так сказати, кошти. Значить, і хворі практично отримали в повному обсязі своєчасну, безкоштовну медичну допомогу. Паралельно, безумовно, все це рішали кадри наші, підготовлені наші лікарі, лікарі-інфекціоністи, значить, лікарі-анестезіологи, терапевти. Взагалі весь склад, значить, якщо взяти в цілому, то у нас працювало, значить, десь 350 медичних працівників на цій передовій ланці. Лікарня постійно розвивається. Капітальний ремонт поліклініки, відділення, нове обладнання, нові умови. Сьогодні 5-та лікарня законтрактована з Національною службою здоров'я за 14 пакетами послуг. Клінічна лікарня номер 5 вже багато років поспіль утримує упевнене лідерство у наданні високоспеціалізованої хірургічної допомоги. Сучасне оснащення операційного блоку, висока кваліфікація медичного персоналу дозволяє здійснювати успішні урологічні оперативні втручання. На першому поверсі сумчани мають можливість пройти рентген-обстеження на новому цифровому апараті. Кошти 4 мільйони гривень на обладнання та 300 тисяч гривень на ремонт приміщення виділили з міського бюджету. Для відновлення роботи кабінету здійснено великий обсяг робіт. Цього року придбали комп'ютерний томограф. Поява сучасного обладнання високого класу стала справжньою подією для колективу. Адже це дало можливість робити досконалі обстеження та встановлювати правильний діагноз при широкому спектрі захворювань. Сучасним обладнанням поповнилася і клініко-діагностична лабораторія. В лікарні є ультразвукова система експертного класу для діагностики в хірургії, в кардіології, в гінекології, як експертного класу, так і портативний УЗІ-апарат. В клініко-діагностичній лабораторії у нас також згідно табелю оснащення у нас було оновлений склад медичною апаратурою. В лабораторії є і гематологічний аналізатор, і біохімічний аналізатор, і коагуломіс, на якому визначають показники гемостазу, що важливо для надання допомоги хворим на COVID-19. Також є у нас імуноферментний аналізатор, на якому проводиться дослідження на імуноглобуліни G і повний спектр цих імуноглобулінів. Важливим придбанням є аналізатор критичних станів, тобто визначаються гази крові. Ці показники дуже важливі у тяжких хворих, яких невідкладні стани з дихальною недостатністю в тяжких ступенях важкості, які знаходяться на ШВЛах, тобто на респіраторній підтримці. В жовтні 2021 року технічний арсенал клінічної лікарні номер 5 поповнився новим обладнанням, яке широко застосовується у лапароскопії і вважається унікальним. Сучасна техніка, підвищення кваліфікації медичного персоналу, зростання заробітної плати, а головне – збережений кадровий потенціал – головні досягнення клінічної лікарні номер 5. На фоні цього, так сказати, у нас
значить, і підвищилася заробітна плата, безумовно. Значить, так, середня заробітна плата склала, значить, у нас в лікарні 14,7 тисячі, якщо в цілому, значить, у лікарів 19,5, і ми майже досягнули, так сказати, заробітну плату, яка передбачається вже постановою, так сказати, уряду на 20 тисяч. Середній молодший персонал 14,5 тисяч, молодший персонал 10,4 тисячі. Якщо взяти, так сказати, цей період 20-го року, так безумовно, середня заробітна плата по лікарні була 7,5 тисяч. У 19-му році вона була 5,5 тисяч. І, я вже говорив, у 21-му 14,7. Майже в два рази середня заробітна плата підвищилася. Якщо говорити по лікарям, значить, то у 20-му році вона була 11 тисяч, а я вже говорив, 19,5 у 21-му році, значить, так. Ну, це теж приємно, так сказати, що все-таки хай можна не така висока заробітна плата, але все ж таки за свою працю медичні працівники отримали відповідну заробітну плату. І це дякуючи сьогодні державі, президенту держави, значить, які передбачили, значить, і Міністерство охорони здоров'я передбачили доплату 300% до заробітної плати базової, яка була в галузі, і, скажімо, у нас у лікарні. У лікарні є потужна фізіотерапевтична база. Проводять заняття із лікувальної фізкультури за новітніми європейськими методиками. Надається комплексна реабілітація при інсультах, травмах, неврологічних та ортопедичних захворюваннях. І ми перші почали проводити реабілітацію хворих після ковідних, після хворих, значить, які потребували реанімації, а вони майже кожний другий потребує сьогодні реабілітації, значить, так, легеневої, значить, іншої реабілітації. Ми перші це, значить, в себе започаткували, зробили тимчасове положення, і сьогодні вони продовжують у нас реабілітацію і на ліжках терапевтичного профілю, значить, і в відділенні, поліклінічному відділенні реабілітації. У 2021 році медики були змушені відстоювати право лікарні на існування. 4 жовтня на сайті Сумської міської ради було оприлюднено проєкт рішення про реорганізацію КП «Клінічна лікарня номер 5» шляхом приєднання до підприємства «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона» Сумської міської ради. Така ініціатива викликала обурення колективу, який вийшов на захист свого закладу. На утримання лікарні. На утримання у лікарні комунальні послуги – це 10,4 мільйона. Це майже 4,8% в структурі лікарні. Плюс виділяли кошти на харчування. На цьому році, значить, там і на спеціалізовані пенсії. Значить, а що таке 5%? Так сказати, всі останні кошти лікарня заробляла сама. Значить, так. Тому, якщо говорити з цієї точки зору, чого ж, так сказати, успішну лікарню, яка функціонує, яка себе забезпечує, яка надає великий спектр медичних послуг. Треба сказати, ми 12 тисяч хворих пролікували. 12 тисяч хворих. Ми зробили майже 4,5 тисяч оперативних втручань. Значить, так, якщо говорити про оптимізацію лікувальних закладів, то життя воно покаже. Сьогодні конкуренція. Значить, от на фоні конкуренції, як кажуть, побіждає сильніший. Робота лікарів – це командна праця. За 2021 рік колектив здійснив колосальний об'єм роботи. Керівник лікарні В'ячеслав Петренко зазначає, таке надбання – це доробок кожного. Саме міцний, дружній колектив професіоналів – потужна сила, яка дає змогу гідно виконувати місію – рятувати життя пацієнтів. Плани лікарні, які ми ставимо на 2022 рік, це безумовно, перш за все, це інвестиції у розвиток напрямок лікарні, це втілення новітніх технологій, це придбання відповідно обладнання апаратури, його освоєння, значить, для того, щоб надання допомоги було більш якісним і сучасним. Це переоснащення, значить, і деяких відділень, значить, як кажуть, на запит, так сказати, сьогодні населення, і що потрібно, так сказати, сьогодні для хворого, значить, так. Ну, це залежить, так сказати, від того, наскільки ми будемо ефективно працювати, значить, наскільки зараз ми підпишемо. Ми в тому році, у нас ми підписались на 14 пакетів, по 14 пакетах, значить, ми працювали.
Значить, так, ну, враховуючи, що така ситуація була, що лікарня працювала більш в режимі, так сказати, ковідного госпіталя, 300 ліжок, а було 310 розгорнутих, тим не менш, не більш, так сказати, наші основні, значить, хірургічні відділення, вони працювали, значить, і ми заробили десь 20 мільйонів додаткових коштів, які направили, значить, на укріплення матеріально-технічної бази і заробітну плату, значить, медичним працівникам, ну і в цілому на утримання лікарні. Значить, так, тому думаємо, так сказати, що ми направимо всі свої зусилля на удосконалення лікування діагностичного процесу та розширення втілення новітніх технологій. Значить, так, у своїх досягненнях ми будемо спиратись на дві складові. Значить, це безумовно підготовка кадрів, сучасні технології і безумовно прийняття виважених власних рішень. Девіз нашої лікарні сьогодні, всього колективу, так сказати, це сьогодні у нас у пріоритеті є лікарська солідарність і об'єднання зусиль заради захисту здоров'я громадян. Те, що ви говорите, це наша основна рушійна сила.